Вітаємо. Це «Звіти наживо», всеукраїнський медіапроект «Суспільного». Нині студія «Поділля-центр» стає майданчиком для діалогу громади із начальником Хмельницької митниці Державної фіскальної служби Іваном Бережнюком. Добрий вечір. Добрий вечір. Поруч із нами у студії громадські експерти, президент Хмельницької торгово-промислової палати Наталія Білякова і Наталія Потапова, експерт Ради підприємців при Кабміні. Обидві пані Наталії входять до громадської ради при головному управлінні ДФС у Хмельницькій області. Здравствуйте. Доброго вечора. І спершу інформаційна довідка про нашого спікера. Іван Бережнюк – начальник Хмельницької митниці Державної фіскальної служби, радник податкової та митної служби першого рангу, почесний митник України, доктор економічних наук, доцент. Народився у 1961-му. Здобув дві вищі освіти у Харківському інституті механізації та електрифікації сільського господарства та у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Спеціальність – міжнародні економічні відносини. Обіймав посади заступника директора Хмельницького навчального центру Держмиткому України, Хмельницького центру підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів Держмитслужби України, начальника кафедри менеджменту зовнішньоекономічної діяльності та митної справи. Згодом проректора з науково-педагогічної роботи та митної підготовки Академії митної служби України, заступника директора департаменту податків та тарифного регулювання, начальника управління контролю визначення митної вартості, заступника начальника Київського центру підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів Державної митної служби України, директора Державного науково-дослідного інституту митної справи. З 2014-го начальник Хмельницької митниці. Перед тим, як перейти до спілкування, зауважу, що паралельно ми транслюємось у мережі Facebook, і там у коментарях ви можете продовжити ставити свої питання. За умовами проєкту маємо чіткий регламент і таймінг. Пане Іване, по 2 хвилини у вас буде для відповіді на питання моїх, також експертів і дозвонювачів, або для тих людей, які будуть писати коментарі у Facebook. Прошу. Звуковий сигнал буде сповіщати, коли час для відповіді буде добігати кінця. Прошу зважати на нього. Через 20 хвилин запропоную глядачам долучитися до розмови телефоном. А вам, шановні пані, раніше, до речі, якщо у вас будуть зауваження, уточнення чи заперечення, коли виникне потреба взагалі щось додавати, ви можете долучатися, коли вам зручно, але не в перші 5 хвилин, бо вони виключно для пана Івана Бережнюка про основні результати роботи Хмельницької митниці у 2018 році. Ці 5 хвилин починаються вже зараз. Прошу, пане Іване. Доброго вечора всім. Ну, насамперед, перш ніж сказати про декілька слів буквально про результати роботи, які дозволить цей обмежений час, я хотів би для такого більш широкого загалу наголосити на тому, що таке митниця в Хмельницькому і Хмельницькій області. Це територіальний орган Державної фіскальної служби. Наша штатна чисельність складає 100 чоловік рівно. Звичайно, так як і в будь-якій іншій області, митниця просто виконує функціональні обов'язки, які закріплені за митницею. Насамперед, це адміністрування митних платежів, це організація самого митного оформлення, митного контролю, це протидія митним правопорушенням, три функції, які між собою в якійсь мірі є конфліктними самі по собі, але разом з тим в цьому і полягає сутність митної функції загалом. Крім того, саме митне оформлення і митний контроль здійснюють три митних пости. Це в Хмельницькому – Хмельницький центральний, в Кам'янці-Подільському пост і в Славуті. Славута – 8 чоловік, Кам'янець-Подільський – 6 чоловік і центральний – 26 чоловік. От це загальна чисельність тих митників безпосередньо, які здійснюють митне оформлення. Що стосується інших підрозділів, вони так само класичні для будь-якої митниці. Це, як я вже сказав,
і адміністрування митних платежів, саме управління протидії митним правопорушенням. Крім того, організація митного контролю – це основні функціональні. Далі – IT-технології, митна статистика, аналіз і управління ризиками. Ну і ті функції, які будь-яка державна служба забезпечує – це бухгалтерія, це розвиток інфраструктури, це кадри, це захист секретної інформації, ну і протидія корупції і виявлення корупційних діянь, і черговий сектор і так далі. Тобто в цілому це 100 чоловік забезпечують виконання цих функцій. Що стосується безпосередньо результатів. Ну, я, якщо дозволите, коротенько буквально скажу про те, яка динаміка, тому що 18-й рік вже якби пройшов перший квартал того ж 19-го року, фактично 4 місяці завершується, і можна в якійсь мірі порівняти позитивну динаміку для нас щодо 18-го року в порівнянні з 17-м і 19-го року першого кварталу в порівнянні з відповідним першим кварталом у 18-му році. Для такого загальної такої статистичної інформації хочу сказати, що в нас ну, біля 2000 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності обслуговуються і працюють з митницею. З них активно працюють, найбільш активно, це біля 500 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. От за 18 рік митниця оформила 40 754 митних декларацій. З них імпортних декларацій 16 170. А от уже, до речі, цікаво, що саме вже в першому кварталі цього року всього оформлено митницею 16,5 тисяч декларацій, і з них 9,5 тисяч імпортних декларацій, які дають платежі в основному в бюджет. Тобто динаміка наростаюча, причому хочу наголосити, що штатна чисельність, це 100 чоловік, практично, ну не практично, а саме з того моменту, як мене призначили на митницю, вона так і зберігається. А до того часу при реорганізаціях ми втратили майже стільки ж, тобто було 176 чоловік, при об'єднаннях, при організаціях митниця стала там спочатку 113, тепер 100 чоловік. Звичайно, штатної чисельності не вистачає для наростаючої навантаженості, ну тим не менше, поки що ми справляємося. Хочу наголосити, що враховуючи, що основна функція, звичайно, це перерахування до бюджету адміністрованих платежів, які, тобто ті платежі, які сплачують суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, ми адмініструємо до бюджету, і от в минулому році ця сума склала майже 3,5 мільярди. Це більш ніж на 11% перевищує показник 2017 року. Ну, не буду перевантажувати великою кількістю цифр, хочу просто для того, щоб якби враження лишилося, було зрозумілим, середньоденні нарахування, тобто кожен банківський день ми перераховуємо до бюджету адміністрованих коштів. Зараз уже майже, тобто на кінець 2018 року це було 13,9 мільйонів гривень щодня. Це плюс 11,5% до минулого року. До речі, в цьому році... Ласка, давайте півхвилиночки, щоб ви завершили. В цьому році ця середньоденна вже зросла до 17,8. Звичайно, тут велику роль зіграла специфіка цього року взагалі. І хотів ще наголосити на тому, що велике значення для нас є це взаємодія з правоохоронними органами щодо боротьби з контрабандою і порушенням митних правил. Тут показники теж динаміка позитивна. Якщо будуть запитання, я, звичайно, про це розкажу більш конкретніше. Дякую вам, пане Іване. Ви озвучили позитивні моменти у роботі митниці. Дозволю собі додати дещо протилежного. Силаючись на Інститут економічних досліджень та політичних консультацій, в аналітичному звіті за результатами четвертої хвилі щорічного опитування українських імпортерів та експортерів, хмельницька митниця опинилась унизу списку за показниками оцінки роботи за минулий рік. Опитані підприємства Хмельницької області
Низько оцінили ефективність роботи митниці. Це передостаннє 23 місце у відповідному рейтингу. На такому ж місці технічне оснащення. За показником сприйняття корупції на митниці як проблеми, область посідає 17 місце, вказали на таке 26% опитаних. От у 17 році порівнювали ті ж таки рейтинги. Хмельницька область з цими показниками була серед кращих у рейтингу прямо на горі. Як опинились в аутсайдерах? Ну, важко сказати, за якими методологіями це робилося. Справа в тому, що зовсім не так давно, на завершення минулого року, щось аналогічне робила інша інституція, я не можу зараз сказати точно. Ми були дійсно показники митниці, саме щодо тих показників, які ви назвали, були попереду майже там друге місце, третє місце. Ну, звичайно, ще дуже багато залежить від того, яких експертів відбирали, як опитували, чи це були суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, які безпосередньо працюють, чи ті, які рідко працюють, чи яке, тобто дуже важко сказати, тому що взагалі, ну, я цікавився цим, які запитання там ставили суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності. Як на мене, мені здається, що все ж таки питання було в відборі експертів, тому що і питання були такого загального характеру. Тобто більше про враження, ніж про конкретні факти тієї чи іншої функції роботи митниці. Тобто ви не визнаєте оці дані, ну, я не можу, що погіршилась якість? Ні, не можу погодитися, що якість роботи знизилася, тому що ми порівнюємо себе постійно і нас порівнюють наше керівництво київське, тобто центральний апарат ДФС, абсолютно за показниками я не можу, ми посередині, я не можу сказати, що ми ближче до, чи там уверху таких рейтингових оцінок, але, як правило, ми вище середини і якихось проблем, як правило, не було, у нас було заслуховування і за результатами півроку, і за результатами року, і особливих претензій до роботи митниці щодо відповідного керівництва не було. Що стосується якихось інших вражень, ну, звичайно, у когось, можливо, склалися якісь інші враження. Це залежить від того, я кажу, кого опитували, в якій ситуації це все робилося. Дякую вам. Сьогодні з експертів маємо людей, які безпосередньо, ледь не щодня спілкуються із підприємцями, із тими, хто здійснює зовнішню економічну діяльність. Прошу, пані Наталі, можете ставити запитання. Я хотіла сказати ще маленьку ремарочку, дозволите, стосовно тих слів, які зазначив Іван Григорович. Наприкінці минулого року також проводилося опитування суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які проводилися в рамках проєкту Європейського Союзу, і хотілося б зазначити, що нещодавно також ми знову провели це опитування, вже, як то кажуть, незалежно, тому що ми, як Торгово-промислова палата, постійно знаходимося на зв'язку з суб'єктами зовнішньої. Ці опитування ви проводили саме як Торгово-промислова палата? Так, саме як Торгово-промислова палата. То основні моменти, які виникали у людей під час оцінювання роботи митниці, це, власне кажучи, стосувалося не місцевого рівня, не регіонального рівня, а тих глобальних питань, які сьогодні постають на рівні держави. А в основному все те, що можна вирішити на місцевому рівні, воно вирішується. Єдине, що хотілося б нашому бізнесу, то це, звичайно, більш технічно переоснащити нашу митницю, більш модернізувати у цьому плані. Це може бути і питанням першим. Так, оце може бути і питання. Індустрія 4.0, смарт-митниця. Що сьогодні, Іван Григорович, як ви вважаєте, які наші перспективи для того, щоб в рамках співпраці, в рамках роботи єдиного вікна і в подальшому інноваційний розвиток митниці, як ви це бачите? Ну, щодо роботи єдиного вікна, ну, то ви знаєте, тут якихось питань на сьогоднішній день особливо не виникає, тобто воно запрацювало, всі суміжні служби працюють, ми вже якби налагодили цю співпрацю, були різні моменти, аж починалося, скажімо так, з того, що відсутність фахівців у них, закінчуючи навіть такими питаннями, що графіки роботи, розбіжність була, це ми пройшли на сьогоднішній день, ну, скажімо, якихось нарікань від суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності ми не відчуваємо. Щодо смарт-митниці, ну, звичайно, це перспектива, ну, це така, скажімо, науково-технічна чи науково-практична така амбіція. Звичайно, ну, презентації там говорили, я був певний час директором Державного науково-дослідного інституту митної справи,
І тоді центральний апарат держслужби, відповідний департамент, замовляв науково-дослідну роботу, яка якраз стосувалася розвитку і розбудови смарт-митниці. Ну, тоді це не було, такої назви не було, скажімо, такої сучасної, як сьогодні. Але, скажімо, починалося це з інтелектуального відеоспостереження. І вся сама ідея смарт-митниці, вона надзвичайно позитивна, тому що вона поєднує всі можливості, починаючи від там, заїжджає автомобіль, відбувається сканування, відбувається фотографування номера, сканування самого автомобіля, інформація про водія, інформація про суб'єкта, інформація про сам автомобіль. І закінчуючи тим, як розмитнилось, як поступило далі у вільний обіг, якщо ця інформація вся буде зведена централізовано в єдиний інформаційно-такий комплекс, звичайно, це буде дуже корисно. На сьогоднішній день у нас, скажімо, рухи певні в цю сторону робляться. Є результати наукових досліджень, вивчених досвід зарубіжних країн, ці результати вже впроваджуються. І теж те саме відеоспостереження і інші моменти. Я думаю, що і наука, і практика рухнуть це питання. Митниця сама на регіональному рівні цього зробити не може, звичайно, ну, але ми надіємося на те, що розвиток буде. Дякую вам. Прошу, пані Наталі. Я щодо того рейтингу опитування, що ви нам повідомили, то я вам скажу, що не все залежить від нашої митниці Хмельницької. На сьогоднішній день, на жаль, таке управління в державі, що їм доводять плани, їм доводять індикативи. І, звичайно, це не могло не відобразитися на вподобаннях бізнесу в тому чи іншому ключі. Якщо доводяться індикативи, що заборонено законодавством, і такого немає ніде в митному законодавстві, відбувається коригування митної вартості, а, скажімо, суб'єкт зовнішньої економічної діяльності купив, до прикладу, цю ручку лише за ту вартість, яку він за неї заплатив. А тут приїжджає на митницю, а митниця йому каже, та зачекай, у мене інше, ось бачиш, ось у мене митна база уніфікована, да? Я там провів дослідження. А от ми про це ще поговоримо, бо буквально наступне питання у нас буде телефонне, ми записували телефонне запитання, якраз буде на цю тему. То попрошу зараз сформулювати інше питання до нашого спікера. І це перше, Іване Григорьовичу, у мене отаке от запитання. Ну, ви знаєте, ми вже дуже довгий час з вами дискутуємо і дякую вам за співпрацю, але питання в тім, що питання залишається відкритим. Які ви бачаєте шляхи інформованості бізнес-спільноти Хмельницького регіону про зовнішню економічну діяльність як таку і про долучення нових суб'єктів зовнішньої економічної діяльності до простору митного оформлення? Наталя Олександровна, дякую за запитання. Ну, дійсно, ми дискутуємо давно з цього приводу. Зрозуміло, тобто функція митниці – зробити все, щоб всі були в рівних умовах і щоб митне оформлення було безперешкодне. Але при цьому всьому ми повинні забезпечити відповідні повну сплату платежів і виконання всіх нормативно-правових актів, які регулюють зовнішню економічну діяльність, і в тому числі митну діяльність. Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб суб'єктів зовнішньої економічної діяльності в регіоні було як можна більше. Мало того, я хочу сказати, що в нас все більше і більше суб'єктів зовнішньої економічної діяльності з інших регіонів оформляються в нас. Це теж така тенденція, вона постійна. Є суб'єкти, які зареєстровані в Хмельницькій області, але оформляються, скажімо, там в Києві, але їх значно менше, і платежі від них значно менше, ніж ті, які оформляються в нас чужі, так звані чужі, не нашої реєстрації, і платежі, сума платежів від них. Тобто це, мені здається, теж показник позитивної роботи митниці, тому що розходиться певна інформація, що в нас ніяких ускладнень немає, що всі працюють позитивно в рамках закону. Щодо інформування про зовнішню економічну діяльність, ну, по-перше, це дійсно не наша функція, ми не можемо інформувати цільовим таким напрямком когось конкретно, чи там зовнішньоекономічних суб'єктів загалом. Ви знаєте, що інформацію про результати роботи, про напрямки роботи ми доводимо регулярно на всіх тих заходах, на які нас залучають, запрошують, або ми запрошуємо. Але, ну, нав'язати комусь якусь діяльність ми не можемо, звичайно. Ну, і саме головне, що
я ще раз хочу наголосити, що наша задача, от якщо буде виконуватися законодавство абсолютно однозначно для всіх в однакових умовах, то, звичайно, будуть суб'єкти економічної діяльності прагнути оформитися у нас. Хоча для держави це, чесно кажучи, різниці немає, чи він у нас оформився, чи він на іншій митниці. Бюджет, гроші все рівно йдуть. Тим більше тепер на єдиний рахунок. Дякую вам. І ми відкриваємо телефонні лінії. Номери ви побачите на екрані. Зможемо приділити вам час одразу після телевізійного сюжету. 44 мільйони гривень податків від оформлення сільгосптехніки вартістю у 217 мільйонів надійшли до державного бюджету у першому кварталі з Хмельницької митниці. Це на 3 мільйони і 6 відповідно менше, ніж в аналогічному періоді торік. Як відбувається розмитнення, бачила моя колега Леся Боровець. Прошу сюжет. Два трактори для харківської фірми-замовника розмитнюють сьогодні на Хмельницькій митниці. За словами головного держінспектора митного поста Хмельницький центральний Юрія Шуляка, розмитнення можна проводити без територіальної приналежності та без присутності власника. Митний кодекс України дозволяє проводити оформлення будь-якому суб'єкту ЗЕД, незалежно від того, де він акредитований, в будь-якому митному органі. Даний товар, даний вантаж належить підприємству, яке акредитоване, яке знаходиться в Харкові, в Харківській області. От підприємство розмістило даний вантаж на складі в Хмельницькій області, тому що, я так думаю, це пов'язано з логістичними якимись умовами. Їм тут зручніше, можливо, дане підприємство має тут земельні площі, обробляє і цю техніку буде використовувати тут. За його словами, декларування вантажів відбувається в електронному вигляді. Тобто всі документи приходять на електронну пошту та заводяться в систему. Автоматизована система управління ризиками перевіряє декларацію та видає результати. Після чого інспектор їде на опломбований митний склад, аби перевірити відповідність маркування на техніці із зазначеними даними у декларації. Далі техніка перевозиться з митного складу на звичайний, а ворота зачиняють та опломбовують двома пломбами – митниці та власника складу, каже Юрій Шуляк. Вартість одного із тракторів – 82 тисячі євро, іншого – 87 тисяч євро. Податки при цьому були сплачені за два трактора – 1 033 000 гривень. Ці гроші були спрямовані в державний бюджет. В даному випадку по ставка мита по цим тракторам складає 0%, тобто мито не сплачується, і сплачується ПДВ 20%. На митний склад відкритого типу приватної транспортної логістичної компанії у Волочиську з початку року прибуває чимало сільгосптехніки, переважно з європейських країн, зрідка з Китаю. Про це каже завідувач складом Ігор Робак. За його словами, замовники – великі фірми з міст мільйонників зі всієї України, зокрема з Києва, Харкова, Сум. Прийшло через склад тракторів десь біля 10 штук, оприскою 4 штуки, маніту французького виробництва, то вони десь пройшло 6 штук. Техніка має свій оборот, ну, рух є, фірми придбавають, реалізовують, коротше, є рух по складу весь час. Запитання стосовно розмитнення сільгосптехніки маємо від гендиректора науково-виробничої агрофірми «Прилина Поділля» і депутата обласної ради Сергія Іващука телефоном. Ми торгуємося з нашими там європейськими партнерами, отримуємо певну ціну. А, наприклад, наша митниця отримує певну ціну, підписуємо контракт, зазвичай це на вживаній техніці сільськогосподарській, а потім виходить так, що митниця говорить про те, що митна вартість товару більше. І ти змушений розмитнювати не від цієї вартості, а від вартості митної, тобто не від контрактної. І безумовно це вносить якийсь негатив в роботу, тому що ти дійсно там купив, умовно кажучи, за там 30 тисяч євро якусь одиницю, а митна вартість згідно там методикою, по якій там рахують, виходить 50, і ти змушений сплачувати від 50 євро тисяч. Тому дуже велике прохання от в цьому питанні пояснити, як правильно діяти. Можливо, треба внести зміни в якісь законодавчі акти, ініціювати ці зміни, бо це несправедливо. Останнім часом я не можу сказати, що довго здійснюється розмитнення, але коли йде, наприклад, запчастин, то дуже важко ідентифікувати, дуже довго ідентифікувати кожну запчастину, так як хоче брокер, чи так як хоче митниця. Це займає дуже багато часу. Буває, що простоює техніка в полі, комбайн під час жнив.
Тому теж тут якось треба регламентувати, тому що виходить, що розмитнення забирає набагато більше часу, чим сам процес, скажімо, перевезення, доставки до митниці. Зрозумів запитання. Дійсно, насамперед, ви зрозуміли, що це мова йде про запасні частини. Запасні частини – це специфічний такий товар, тому що його, як правило, комплектують саму товарну партію в залежності від замовлення в Україні. Тобто це може бути в одному автомобілі декілька різних, а то й десятки різних позицій товарних. І, звичайно, це підпадає під ризики певні. Особливо, що стосується такого збірного товару. Зрозуміло, що ми, якщо спрацьовують ризики, наприклад, запчастин там сотня різних позицій, по десятку спрацювали ризики, які говорять про те, що можливе відхилення від ціни, яка є на європейському ринку, яка завозиться в Україну і так далі. Звичайно, саме спрацювання ризику не є, скажімо, обов'язковим підніманням чи регулюванням, коригуванням митної вартості, начебто прозвучало. Питання не... Я перепрошую, там в першій частині йшлося не про запасні частини, а про транспорт. Якщо мова йде про сільгосптехніку, тим більше так. Нову, взагалі цих проблем не повинно виникати, тому що це дуже легко перевіряється і дуже швидко. Думаю, що по сільгосптехніці... Ще раз уточню, мені здається, питань... що не про нову, якщо вартість там 30 тисяч. А от якщо мова йде про бувшу ужитку техніку, звичайно, виникають певні питання. Тобто, ви розумієте, будь-яка вживана техніка, одна експлуатувалася більше, одна експлуатувалася менше. Є певні і рік випуску, і знос, і в якому стані, чи аварійна, чи не аварійна, реконструйована, ремонтована і так далі. Це все повинен митник врахувати, тому що, ви розумієте, добре, коли суб'єкти зовнішньої економічної діяльності дійсно хочуть чесно сплатити всі податки, і, на превеликий жаль, є й такі, які хочуть уникнути. Тому це потребує часу, але хочу сказати, що за межі виділеного часу законодавством митниця рідко виходить, це тільки у виключних якихось випадках. Тут би хотіла звернути увагу на той момент, про який починала говорити пані Наталія, що каже чоловік, який коментар, якого ми чули, що за 30 тисяч вони купували приблизно, а тут оформлюють як за техніку, яка коштує 50 тисяч євро. Чи можна... Може місцева митниця якось впливати, чи це залежить від місцевої митниці? Звичайно, якщо є розбіжності в позиціях, так би мовити, так? Тобто надані документи, мова йде про те, що спрацьовують ризики, і це призводить до коригування митної вартості. Звичайно, якщо такі випадки є, то саме спрацювання ризику не є обов'язковою причиною. Я хочу сказати, що в самому більшому випадку, от у нас перший квартал, тоді, коли оформлялися автомобілі з євро-номерами, в нас дійшло до 9% лише коригування митної вартості від спрацьованих ризиків. Це не обов'язково спрацьовують і коригування відбувається. Суб'єкт має можливість надати додаткові документи, якщо виникає якась мова йде про розбіжності. Якщо є в документах розбіжність, якщо є якісь проблеми, якщо є, скажімо, там у маркуванні проблема, тобто, наприклад, у нас не так давно було, скажімо, БУшна лінія, на одному із станків знаходять там брелочок, де не зовсім рік співпадає, ще якісь нюанси. Це ті протиріччя, які вимушені, на що повинні звертати митник. Маємо телефонний дзвінок, сподіваюся, глядач нас дочекався. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий день, я хотів задати запитання Івану Григоровичу. Декілька років назад хмельницькі митники знайшли в посилці із Китаю наркотики. Вони про це повідомили поліції, і таким чином був спійманий той хлопчина, який заказував ці наркотики. А мене цікавить, а яким образом митники відкривають чи знаходять ці самі наркотики? Яким чином вони знаходять підозріли посилки? Чи вони всі посилки підряд відкривають? А потім самим одержувачам
кажуть, що їх посилку відкривали чи ні, і хто їх досматривав цю посилку. Тому що, наприклад, я сталкувався з такою ситуацією, коли в аеропорту Тель-Авіва мій багаж доглядали, а потім, коли приїхав додому, там була карточка, на якій було написано, хто її дивився, коли її дивились, і до кого звертатися, якщо будуть в мене якісь запитання. Все, так, зрозуміло. Дякую вам. Дякую за запитання. Ну, хочу сказати, я не дуже зрозумів про посилку наркотиків у Хмельницькому. Можливо, це мова йшла про аеропорт Бориспіль, там, про, тому що, ну, скажімо, ну, мені не дуже зрозуміло. Я цього випадку не знаю. 2017 рік, не знаєте ви про таке. Ну, я розумію, що суть питання в тому, чи взагалі можуть працівники митниці доглядати посилки ті, що поштою приходять. Ну, звичайно. І якщо доглядають, але це, як правило, робиться в аеропортах. Угу. Можливо, справа в тому, що, ну, я 2 роки був відряджений на київську митницю, якраз, яка розміщується в Борисполі. Якщо мова йшла про саме ті випадки, тобто, звичайно, тобто, що ми... про Хмельницьку поговоримо. Хмельницькі митники мають можливість доглядати, наприклад, ті посилки, які приходять у відділення там Укрпошти, Нової пошти, якщо є якась підозра? Ні, ми не здійснюємо оформлення посилок тут. Вони розмитнюються, оформляються безпосередньо в аеропорту або ті митниці, тобто на тих підрозділах митниці, які мають кордон. Все, тобто, авіакордон. Зрозуміло, дякую. Маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Дивіться, сама безпосередньо не маю справи з митниками, але бачила ролики в Ютубі, як митники, не соромлячись, вимагають хабарі від іноземців. І тут, знаєте, так як кажуть, за державу обідно. От у мене таке запитання. Що ви робите для того, щоб митників перестали асоціювати з хабарниками? Там-то мова йшла не про хмельницьких митників, але все одно структура одна, і хочеться почути таку відповідь. Ага, зрозуміло, дякую вам. Дякую за запитання. Дійсно, дуже таке складне і болюче питання. На превеликий жаль, дійсно, митників асоціюють якось з тим, що чуть не найгірша ситуація з хабарництвом. Ну, я думаю, що всі ми так само розуміємо, що це можна сказати про будь-кого, представника будь-якої професії, на превеликий жаль. Що стосується, безумовно, це не вигадка, дійсно, є ці проблеми. Є ті, хто, ну, ведуть себе нечесно, непорядно, вимагають, особливо те, що ви говорите, що, якщо ви бачили відеоролики, це, скоріше всього, теж стосується кордону. Ну, святих немає ніде, на превеликий жаль. Скажіть, дійсно, що ви робите, щоб хмельницькі митники не асоціювалися з питанням? Щодо роботи безпосередньо начальника митниці. Начальник митниці, не можу сказати, що наділений повноваженнями щодо боротьби з корупцією, тому що в наші функції входить виключно тільки те, щоб ми проводили вчасно ознайомлення з тими документами, за які відповідає кожен митник безпосередньо, і контролювали поведінку, етичну поведінку і поведінку митника того чи іншого. За роботою митників, так як інших державних структур, державних працівників, державних органів, окремі, я не буду називати всі підрозділи, всі служби, зрозуміло, що над цим працюють всі. Наша задача, будь-який, якщо мені стає відомо про будь-який факт корупції, я повинен тут же повідомити відповідні правоохоронні органи. І якщо у когось із глядачів є така інформація, повідомляйте чи мені, чи правоохоронні органи, і будемо, звичайно, з цим боротися разом. І хотілося б, звичайно, цієї такої ганебної такої оболонки позбутися, тому що, на превеликий жаль, у нас, ну, якби, якщо ми хочемо в Європу, а митниця має першою зайти в Європу, так як це митний союз, тому перше, що треба позбутися, це корупції в митних органах, і ми, звичайно, в цьому зацікавлені. Як... Пані Наталія, чи маєте на цьому етапі якісь запитання, зауваження? А от у мене у мене запитання. От як ви вважаєте, Іван Григорович, от боротьба з контрабандою і сірим імпортом, запровадження тотальної фіскалізації для відстеження ланцюга руху товару від переміщення через кордон і до кінцевого споживача, так як це відбувається, наприклад, в Європейському Союзі. Як ви вважаєте, от роль митниці?
Дякую, дуже хороше запитання. Мова йде про, так би мовити, ланцюги постачання, чи важко. Ну, цепочка, кажуть, цепочка постачання, ланцюг постачання. Мова йде про те, що нам потрібно переходити, безумовно, взагалі в Україні, переводити митне законодавство і митний кодекс на європейське законодавство. Мова йде про наближення, і ми вже готові, я, наскільки знаю, законопроект у Верховній Раді, і, до речі, теж науково-дослідний інститут колись розробляв, потім департаменти відповідно відпрацювали. На сьогоднішній день є законодавчі акти, зміни до митного кодексу щодо уповноважених економічних операторів. Саме мова йде про це. Тобто, якщо суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності гарантує, що він забезпечить прозорість і контроль в будь-який момент від виробника до кінцевого споживача, і всі, хто задіяний в цьому ланцюгу постачання, беруть на себе цю відповідальність, тоді вони, по суті, беруть на себе функцію митниці. Звичайно, це спрощує їхню роботу, тобто, але при цьому вони повинні надати, погодитися на те, що в будь-який момент, на будь-якому етапі цього постачання, митниця або інші правоохоронні органи можуть перевірити відповідні документи. Тобто це доступ аж до бухгалтерських всіх документів. Звичайно, в Європі це працює, в нас довгий час це сприймалося трошки не так, як це виписано в європейських та в світових. Всесвітня митна організація дуже активно цим займається. Але ми наближаємося, і коли буде законодавчі акти прийняті відповідні, я думаю, що для великих, в першу чергу, платників податків, імпортерів, які реально можуть гарантувати безпеку від виробника до постачальника, безпеку саме, тобто тут все, і чи не буде вкладень і тих самих наркотиків, якихось радіоактивних інших речей, ті ж самі цінові характеристики виробника, продавця і так далі, тоді, звичайно, це буде, і це надзвичайно ефективний метод, і світ на це переходить. Дякую вам, пані Наталія. Економічний оператор не буде являтися визначальним для визначення потоків консолідованих вантажів, про які запитала Наталя Миколаївна, убезпечення від сірого імпорту і контрабанди. В більшій степені сірого імпорту, тому що контрабанда – це не наш, скажімо, профіль. Звичайно, уповноважені економічні оператори ніяким чином не можуть бути асоційовані з сірим імпортом. Навпаки, це мають бути ті білі імпортери, які гарантують, що це буде прозоро. Я маю на увазі, що це не вибілить ринок від сірого імпорту. Тобто це не є панацея, це є лише один з європейських механізмів, знову ж таки, для великих імпортерів. Будемо чесними. Тепер я хочу відповісти тому товаришу, котрий телефонував по коригуванню митної вартості. Я хочу сказати, що якщо ви хочете долучитися до законодавчих ініціатив, будь ласка, звертайтеся, завжди буду тільки рада лобіювати, просувати. Але скажу вам так, що є 6 методів визначення митної вартості. Іван Григорович, я думаю, якщо ви звернетесь, він обов'язково, людина відкрита, він обов'язково з вами поговорить на цю тему. Значить, є 6 методів визначення митної вартості, і перехід від одного методу до іншого має бути прописаний митницею. Тобто, якщо у вас є повний пакет документів, і він не має розбіжностей між документами, між жодним документом, значить, митниця може вас розмитнити за першим методом. Якщо у митниці є якісь розбіжності в документах, значить, вона переходить до другого методу. Будь ласка, відкрийте митний кодекс, це недорого, можете купити в магазині книжковому, відкрийте митний кодекс, посадіть своїх спеціалістів і вивчіть, будь ласка, розділ митної вартості. Дуже цікавий розділ, дуже вам раджу. Що ж стосується системи АСАУР, то я вам хочу сказати чесно, відверто. Іван Григорович правий. На сьогоднішній день в нас немає спеціалістів, не вистачає спеціалістів, котрі би могли проводити достеменний аналіз. І в такому випадку, звичайно, якщо би суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності провів достеменний аналіз із аналітикою, звернувся до митниці і сказав, що от у мене є отака аналітика проведена, отака, от у мене є такі дослідження, такі дослідження. Тобто, що я хочу сказати, що суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності теж мають мати відповідальність перед тим, що вони все-таки ввозять товар в країну. А митниця на кордоні, вона являється безпековим органом. Тобто, вона
перш за все відповідає за безпеку. Друге питання, чому відбувається коригування? Це те, про що я сказала. Потрібно прибирати питання доведення індикативів, тобто планів по надходженнях на різні щаблі митниць. Тому що до того часу, допоки будуть існувати оці доведення індикативів, до того часу митниця змушена буде, будь-яка митниця, змушена буде викручуватися. А оскільки ці індикативи доводяться все більше і більше, грубо кажучи, сьогодні за квартал митниця виконала на 100%, на 110% цей індикатив, на слідуючий квартал митниці підняли цей індикатив ще на 10 чи на 20%. Пані Наталі, перепрошую, ви на митниці не працюєте часом? Я дуже пов'язана багато років з митними питаннями. В громадській раді. Так, являюсь членом митного комітету України. Я впевнена, що багато хто не стільки бізнес. Так, експерт з митних питань. Але питання не в тім. Питання в тім, що бізнес має бути сам відповідальний. І тому я Івану Григоровичу наголошую ще раз на тому, що, Іване Григоровичу, дуже велике прохання до вас збирати частіше бізнес. Не, скажімо, не в частині, що це є в повноваженнях, а цього немає. Ми вже, чесно кажучи, і самі загубилися, які в кого повноваження в цій країні. Але дуже надзвичайно велике прохання все-таки збирати бізнес, проводити роз'яснювальну роботу задля того, аби суб'єкти зовнішньої економічної діяльності, котрі присутні завжди на вашій митниці, тобто не там тимчасово, а завжди присутні на вашій митниці, щоб, скажімо, люди, котрі займаються великими постачаннями, великими цепочками і так далі, щоб вони розуміли, про що йдеться. Бо часто густо вони довіряють ці справи своєму менеджменту. Менеджмент прийшов до брокера, а брокер сказав: слухай, та не ходити тут, як Іван Сусанін, краще там дай хабаря і все буде в порядку. І вже, скажімо, хазяїн вантажу, він там придумує, як йому краще. Чи там йому краще обійтися малою кров'ю, чи пройти круги ада. Так от я хочу ще раз сказати бізнесу, не бійтеся звертатися до судових органів. Не бійтеся, якщо ви відкоригували митну вартість, і ви достеменно знаєте, що цю митну вартість вам відкоригували неправильно, то, будь ласка, звертайтеся і відстоюйте свої права. Дякую, пані Наталі. Дуже мало часу до завершення. Ще кілька запитань. Координатор громадської організації «Центр ЮА» та «Руху Чесно» Олег Черненко аналізує декларацію спікера у кожних звітах наживо. Послухаємо, на що звернув увагу у вашій, пане Іване, декларації. Слухаємо. Що стосується декларації Івана Григоровича, то, в принципі, немає нічого цікавого. Проживає він, якщо вірити декларації, у місті Хмельницькому в квартирі дружини, там площа 65,5 квадратів. Заробітна плата за місяць трохи більше за 24 тисячі гривень, але у нього ще є робота за сумісництвом в університеті, митної справи та фінансів, якщо я не помиляюсь, там 0,35 ставки у нього, і за минулий рік Іван Григорович заробив 37 тисяч гривень на цьому. Стосовно авто, то авто він користується давно, тому що досліджує декларації 2015 року. Це Chevrolet Aveo, вона в нього з 2008 року. І що стосується земельних ділянок, то також там фактично є одна невеличка земельна ділянка, 20 квадратів у місті Хмельницькому. Є гараж, ну і це по майну все. По дружині, дружина займається бізнесом, але теж, видно, займається давно, тому що там з 2015 року інформація публікується про неї. Зокрема, за останній рік було задекларовано, що в неї оборотних активів в бізнесі на 1,9 мільйона гривень. Є рахунки валютні в банку, є також з'явилося ще з попереднього року у Івана Григоровича теж готівкові кошти. Він останнє, що він декларує, що готівку у Івана Григоровича 7300 доларів. Ну, дружина теж декларує готівкові збереження. От від мене скоріше не питання, а таке уточнення. От дружина займається зовнішньою економічною діяльністю? Ні, ні в якому разі. Все, вистачить. Дякую вам. Бо маємо ще питання. І це питання від голови громадської організації Асоціації автовласників Хмельниччини Максима Віколюка. Він кілька питань ставив. Попрошу, ми не встигаємо поставити всі, попрошу друге питання. Прошу ставити режисера друге питання.
На рахунок використання програми «Шваки.нет», яку наша митниця використовувала в період пільгового розмитнення по так званим «євробляхам», є на сьогоднішній день інформація, що ДБР відкрило декілька розслідувань на рахунок використання даної програми. Стосується це того, що під час саме пільгового розмитнення митниця використовувала той ресурс, на який вона офіційно не мала ніяких дозволів. Вони заключили договір і зробили проплати по використанню цієї програми, цього ресурсу, тільки 19 березня. Це вже після закінчення постфактум пільгового періоду. Виходить, що користується митниця, скажімо так, незаконними способами, незаконними методами, підвищує вартість транспортних засобів. І люди, яким дали короткі терміни, вони приїхали туди і потрапили в пастку. Вони думали, що вони от подають документи, цей транспортний засіб коштує там 1000-2000 євро, а їм митниця завищувала незаконним способом до 3-4 тисяч євро. Скажіть, будь ласка, скільки справ в судах по коригуванню митної вартості авто? На сьогоднішній день по коригуванню митної вартості звернулися в суди 10 осіб. Я вам хочу сказати, що ми оформили за цей період, пільговий так званий, майже 5 тисяч євроблях і майже 7 тисяч всього, в цілому, плюс інших. Ми на сьогоднішній день розглянуто в судах 4 справи. Дві справи ми виграли першу інстанцію, по одній справі програли першу інстанцію, і по одній справі ще під питанням, тому що вони виграли, але вони вказали ту суму, яку вони не сплачували, тобто помилково, і, скоріше всього, тобто буде ще розбиратися, будемо далі. Щодо самого запитання, ну, питання дуже таке широке, одним словом не відповісиш. Справа в тому, що стосується безпосередньо митниці, митниця виконує законодавство. Були внесені зміни відповідні до Митного кодексу, до податкового. І ми його виконуємо. Що стосується використання Шваки.нет, Митним кодексом дозволяється використовувати інформаційні ресурси будь-які, але як довідкову інформацію. Що стосується того, чи законно ми ним його використовували, доступ до разом із відповідними наказами, доступ до Шваки.нет нам надала централізована Державна фіскальна служба, і відповідно ми виконували розпорядження керівництва державної служби. Наскільки воно було законно закуплено, не закуплено, це не моя абсолютно компетенція. Я не думаю, що допустили якісь проблеми в цьому відношенні, тому що тоді, ви розумієте, центральний апарат, там теж є юристи, які відслідковують заключення угод і все інше. Не думаю, що допустили якісь незаконні дії і надали це використовувати всім митницям. Це, мені здається, вже якби в якійсь мірі перебільшення. Що стосується самого моменту, питання в тому, що не тільки використовували інформаційні бази Шваки.нет і інші бази, це не тільки одну базу використовували. Якщо можна, я трошки так, більше. Вже буквально лічені хвилини до завершення. Справа в тому, що це дуже сильно допомогло митницям на місцях уникнути корупційних всіх проблем, які могли виникати в зв'язку з розмитненням євроавтомобілів з єврономерами. Чому? Тому що митна вартість моніторилася групами з інших митниць. Інспектор, якому потрапляв ВІН-код цього автомобіля конкретного, він не бачив і не міг визначати митну вартість. Коли вже випадала митна вартість в базу як ризик, тільки тоді він мав перевірити. І якщо були підстави не погодитися з відповідним моніторинговим результатом, то відповідно ми подавали до центрального апарату відповідні документи. І практично, абсолютна більшість, я кажу, це ж все-таки 5 тисяч особистостей, це кожен конкретно сам оформляв, і відповідно, ви бачите, незадоволених не так багато, хоча, звичайно, певні напруженості були, і ми їх знімали наскільки можливо. Але те, що це було введено саме така схема, це дуже серйозно захистило. Я був як начальник митниці дуже задоволений, що мій інспектор не має права визначати митну вартість, тому що ми могли би мати багато всяких
зв'язків нехороших. Зрозуміло. І дві хвилини у нас до завершення. Маємо ще низку питань із Фейсбук і відеопитань, але, як ми зрозуміли вже з деяких ваших відповідей, вони прямо не пов'язані, бо митниця Хмельницька не має до них відношення, тож на них не зупиняємось. Якщо ви, пані Наталія, маєте лаконічні питання для того, щоб таку саму коротку відповідь дав Іван Григорович, прошу. Я хотіла запитати стосовно імпортного ПДВ. Скажіть, будь ласка, от як сьогодні суб'єкти зовнішньої економічної діяльності, співпраці з митницею, як оце коригування імпортного ПДВ відбувається? Імпортне ПДВ ми не коригуємо абсолютно, ми стягуємо 20% від митної вартості. Імпортне ПДВ – це зовсім не наша прерогатива. Я розумію, що економічний сенс є там різні, тут тлумачення і науковців, і бізнесу. Ми до цього відношення ніякого не маємо. І в податковій сфері я себе фахівцем не вважаю, тому не буду коментувати, якщо з вашого дозволу. А що стосується нас, буде змінено ставка мита, чи буде якісь змінено механізми розрахунку, будемо тоді виконувати. Зараз ми виконуємо діюче законодавство. 20% з митної вартості імпортних товарів. Пані Наталія, і від вас останнє питання. У мене лише репліка. У мене не питання, у мене лише буде, мабуть, репліка, звернення, швидше за все, до всього бізнесу регіонального. І, ну, якщо ще побачать в Україні, то й до українського. Шановні бізнесмени, шановні підприємці, будьте обачними. І я вас дуже прошу, регіональна ініціатива, зараз змінюється в нас влада, буде змінюватися, маємо на меті, буде змінюватися законодавство. Будь ласка, проявляйте ініціативу, будьте відповідальними. Ніхто не буде за вас відповідати, ніхто більше цього воза за вас тягнути не буде. Дякую, посил ваш зрозумілий. 30 секунд, будь ласка. Я хочу скористатися нагодою, довести до суб'єктів, не до суб'єктів, а до власників автомобілів з євро-номерами. Ті, хто так звані євробляхи, залишилось менше місяця. І з 25 числа вступають в дію типу положення законодавства, які дозволяють штрафувати власників. Так, а це від 170 гривень до 170 тисяч гривень. Це 34 тисячі, це 17 тисяч, це 8,5 тисяч в різних умовах, за винятком часу, за недостатнім часом я не буду розшифровувати, але дуже прошу звернутися до митниці, проконсультуватися і вирішити ці питання. Ну і всіх сьогодні чистий четвер, всіх зі святом, і особливо тих, хто зараз десь купається в банях і відпочиває. Все, дякуємо вам. Час нашого ефіру добіг кінця. Усім дякую за участь вам, шановні, і за увагу. Наш час вичерпано для тих, хто дивиться нас в телеефірі. Для користувачів Facebook продовжимо. Дивіться після мову з учасниками звіті, вже буквально за лічені хвилини. Щасти вам!